Головний вечір на телеканалі ТВ7+ продовжується. Вас чути. З нами в гостях народний депутат України трьох скликань Лев Бірюк. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, говоримо про те, що президент вже втретє на Хмельниччині з робочим візитом. І про що ж говорили, і що взагалі відбувалося? Отже, 3 червня відбулася робоча поїздка президента Володимира Зеленського до Хмельницької області. Загалом глава держави відвідав ділянку траси Н-03 Житомир-Чернівці, яку капітально ремонтують. На Хмельниччині під час ось робочого візиту гарант оглянув реконструкцію ділянки дороги та реконструкцію мосту через річку Бужок. Глава держави тоді оглянув ще ділянку на автошляху від Старокостянтинова до Хмельницького, реконструкція якої здійснюється в межах національної програми «Велике будівництво». Виконання робіт на цій ділянці розпочалося в березні цього року. Вже проведено підготовчі роботи, встановлено водопропускну трубу та прокладається дренаж. Загальна вартість цього проєкту – 321,6 мільйонів гривень. Завершити реконструкцію автодороги планують до кінця поточного року. Ну, звісно ж, за умови фінансування в повному обсязі. Тут уже всі процедури пройдені, підрядники визначені. Ділянка буде зроблена у цьому році, запевнив главу держави, міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Отже, будівництво доріг – це, звісно, дуже добре. Це все прекрасно, розвиток інфраструктури, але ось таке постійне інспектування саме президентом – це не занадто? Ну, напевно, президент не довіряє своїм підлеглим, виконавцям не довіряє. Бо вони можуть звітувати про те, що міст через Бужок вже є, а я от зовсім, ну, тиждень тому, може, 10 днів їхав, а він ще, ну, його роблять, да, дійсно, буде, розширюють, там, забираються, його зроблять. А може, вже звітували. Ми ж не знаємо з вами. Угу. Президент приїхав, каже, да, ви звітували, молодці, все зроблено. Насправді, для цього ж, в принципі, існують. Ми вже в головному дні говорили про те, що президент, перш за все, є гарантом Конституції та представником держави на міжнародній арені. Це перші його такі загальні і взагалі посадові обов'язки, якщо можна так сказати. Ні, якщо взяти, я переб'ю на секунду так. Вас, якщо взяти нашу політичну систему України, угу. То в нас парламентсько-президентська республіка, при якій президент займається тим, чим ви сказали. Так. Він займається міжнародною політикою, він захисник держави, він захисник, і оце його обов'язки. І в нього взагалі по Конституції не може бути ні офіса президента, ні кабінета президента. Немає в Конституції цього. Тому, коли немає, а хочеться, тому хочеться їздити інспектувати. Ну, і насправді ж, навряд чи там Макрон чи Меркель інспектують будівництво доріг у Франції чи Німеччині, чи інспектують відкриття дитячих садочків, шкіл і так далі. Ну, в нас так прийнято. Ми живемо в пострадянській, да, структурі. І в нас мер міста, голова ОТГ, голова обласної ради, голова адміністрації і так далі, вони обов'язково є, відкривають садочок, треба буде обов'язково їм там. Відкривають туалет в парку, обов'язково їм там, правильно? Відкривають дорогу. Напевно, що це пов'язано з боротьбою за рейтинг, мені так здається. Тобто хоча це все ж таки піар іде? Ні, безумовно. Воно хочеш чи не хочеш, ну це піар. В нашій дійсності це треба робити. Чому? Тому що якби в нас була система виборча зовсім інша, якби в нас була партійна система і було би партії, ну, наприклад, 5 чи 4 в Німеччині, чи 2 основні, як в Америці, угу. Чи 2, як в Англії, да? То тоді не треба було би прем'єр-міністру і президенту їздити відкривати міст. Бо будуть голосувати за партію, а не за нього. І з партією він пройде тоді. Не можеш бути в Америці, щоб була республіканська і демократична партія, а обрався з там ліберальної партії хтось. Він ніколи не обереться, правда? Нас в Америці як? Так. Демократ, республіканець. За їхньою системою, так.
І нам треба до цього прийти, тільки тоді в нас буде в державі порядок. І не будуть займатися перельотами, переїздами і спогляданням мостів. Але якщо дасте мені хвилинку, я хочу сказати, знаєте, бо в кінцевому рахунку ми хочемо чи не хочемо, але звертаємо увагу, а що залишилося після президента, оскільки він виконує і обов'язки виконавчі. Хоча Кабінет міністрів створює хто? Парламент. Правильно? Так. Кабінет міністрів – парламент. Він має їздити і дивитися. Давайте, ми, ну, буквально, щоб все пізнається в порівнянні. Правильно? Так. Хто проти? Ні. Я хочу сказати, давайте порівняємо. Давайте. От був Леонід Кучма. Що після нього залишилося? Його слова. Маємо те, що маємо. І на тому закінчилося. Якщо не помиляюся, це Кравчук сказав. А я що сказав? Кучма. Ой, господи, люди, вибачте. Я зараз до Кучми. Тоді я швиденько до Кучми. Ну, Кравчучка ще лишилася. Ні, ну, безумовно, безумовно. Це на часи Кравчучка, вже Кравчучка відійшла. Леонід Кучма прийшов. А що після нього? Я зараз швидесенько пробіжу. Так. Після нього прихватизація, да? Прихватизація, ну, ясне діло. І за якихось пару місяців чи за рік зять став мільярдером доларовим, да? Пінчук. Ну, правда же? От. Далі дивіться, буде, ну, там Ющенко, боротьба з Юлією Володимирівною, більше нічим не запам'ятався. Помаранчева, да? Революція. Помаранчеву не він зробив. Ну, помаранчеву ні, не він зробив, люди зробили, так, народ зробив. Да. При Порошенко, Крим не наш, бездіяльність на Донбасі, бездіяльність, а як? Без армії, все, ну, бездіяльність. Але зато агресивна діяльність в офшорах. Ви ще одного президента пропустили, Віктора Федоровича. Це спеціально? Я думаю, там, ну, нема що згадувати. Нема про що говорити. Нема про що. Бо скажуть, що ти знаєш, топчися по трупам. На що? Я не люблю по трупам, по живим людям. Свинарчуки, да? Ну, так же. Ну, що ще? Спільний, оце людей, спільний грабіж – оборони нашої, захисту нашого і банківської системи. Оце залишилося. Прийшов Зеленський, да, от ми, да, 70% з лишнім обиралося, все. І я хочу сказати, що тільки в Хмельницькій області, я не буду посилати людей, люди, ви знаєте, а ви поїдьте в Миколаївську область, там щось він зробив. В Хмельницькій області. Я до радості своєї, я от тиждень тому назад проїхав Деражню. Люди добрі, нова дорога. Я місяць тому назад поїхав... Це безпосередньо зробив Володимир Зеленський? Це зробили при Зеленському. Раз ми тільки що з вами говорили, що хочеш чи не хочеш, ну, хоч у нас і парламентсько-президентська, але президент керує, а ніхто інший. Ну, чесними треба бути, да? Президент... Чому так відбувається, якщо в нас, в принципі, тому, офіційно має бути навпаки? Немає партійної системи. І тому в нас кожна людина, президент, прем'єр-міністр, а то і спікер вмішується, да, туди, щоб брати рейтинг і другий раз обратися. А як президент може це показати? Що він гарно виступає, він їздить тоді і каже, я цю дорогу зробив. Я нагадую ще людям, просто нам, от хмельничанам, це при Зеленському. Дороги, мені 75 років. От, 31 травня 75 мені виповнилося. Не треба мене поздоровляти. От, я вас ще раз вітаю. Дякую. Але, чуєте, я зараз... До Чорного острова, скільки я тут живу, ніколи не було нормальної дороги. Дорога зроблена, люди добрі. В нас дорога будується на Вінницю, з приводу ремонту а на доріг, Тернопіль. З приводу ремонту доріг, вона почалася ще при Гройсмані. По всій країні саме пан Зеленський назвав велике будівництво. Можна я нагадаю, а що ж зроблено при Гройсмані і що зроблено при Януковичі, да? Це ЧОП Київ, бо були футбольні змагання. Так, Євро-2012. І при Кучмі почали, а далі закінчували. Це Одеса-Київ. І на тому закінчували. Її ще не закінчили досі. Та її ремонтують з першого дня. З першого дня її як зробили, так і ремонтують. Але сьогодні я назвав не центральні траси, я назвав вам на Чорний острів, я назвав вам на Деражню, я назвав вам на райони, якими ніхто ніколи не займався. Це плюс Зеленському. Я кажу вам, я критична людина, я не можу інакше. Да? Я не люблю владу, я колись вам казав це. Ніяку, ні свою, ні чужу. Ну просто, владу не потрібно любити. Просто не люблю. Владу треба нещадно критикувати. Любити її не варто. Критикувати треба нещадно, але виконувати всі закони.
Ти зобов'язаний, погана влада, закон, бо влади ж три гілки, правильно? Виконуй закони. Але я хочу сказати, що це правда, і вона зроблена, і нікуди не зробиш. І останнє питання, яке мені в задоволення, напевно, і вам, це Медведчук. Ребята, героям раніше давали за один вчинок. Ліг на амбразуру – герой. Кинув гранату під танк – герой. Збив 15 літаків – герой. Зеленський сьогодні, який вліз в цю боротьбу з кумом Путіна, знаючи, що буде непереливки, він теж вже герой. Повірте мені, як старому колишньому політику, який не кинув політики. Ну що ж, давайте більше тоді до конкретики і конструктиву того, який сьогодні відбувався. Отже, перед цим Володимир Зеленський провів форум з представниками органів місцевого самоврядування. І там міністр освіти і науки Сергій Шкарлет повідомив, скільки закладів профтехосвіти перейде на утримання місцевих рад Хмельниччини. Отже, цитата. На сьогодні ми переговорили із міським головою Хмельницького, і 5 закладів уже передано. На розгляді Міністерства економіки знаходяться пакети документів від вищих професійних училищ міста номер 11, номер 25 і Нетішинського професійного ліцею, заявив високопосадовець на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад. Отже, окремо також президент Володимир Зеленський доручив Міністерству освіти якнайшвидше завершити передачу закладів ПТУ на баланс місцевих бюджетів, які їх фінансують останні 5 років. Насправді, це додаткове фінансове навантаження на місцеві бюджети. Це одна сторона медалі. Але є друга сторона медалі. Так, яка? Яка? А давайте ми розглянемо, тільки от скажемо, давайте на камеру. Я з вами домовлявся про це? Ось що Ні. я зараз буду говорити. Я навіть не знаю, про що дивіться, ви будете говорити. Дивіться, передача 4 ПТУ дає можливість сьогодні, на прикладі Озерної. Сьогодні 28-ма школа Озерної має більше 10, десь біля 14 перших класів. І 11 класів, 11-х, в 3 зміни, людей повно, школа розрахована, умовно, я кажу, там на 750 на 1000, а 2000 вчиться. Богу дякувати, за останні роки збудували ще одну школу. Вона цього року не буде запущена, да? Але, скажіть, а друга школа зможе вирішити питання на Озерній, коли є 11 випускних класів, чи 14 перших? Ні. Значить, що би я зробив? Я думаю, що в нас нормально мислячий мер, в нас нормально мисляча влада сьогодні, повірте мені, я знаю заступників, я був депутатом, ви ж в курсі, да? Я 30 років був депутатом. Да? Завтра обов'язково 25-те училище, я наприклад кажу, наприклад, 25-те училище треба, не складаючи, тільки передача пройде, перевести його на школу для старшокласників. І через там один перехід тільки є. Багатопрофільний ліцей, наприклад. Безумовно, зробити. Як він буде називатися? Для старшокласників. Ліцей це буде. Чи це буде так? Але треба зробити, щоб там всі умови є в цьому училищі. Їдальня, класи, спортзал, площадки, все, що треба, ще й майстерні. Да? І ми, старшокласників, зможемо навчати по повній серйозній програмі. І йти через на Озерну, ви знаєте прекрасно цей район, по дамбі по Озерній 150 метрів. І один всього переход, один, через вулицю Зарічанську, один. Тобто нічим ризикувати. Поставив світофори, а там, по-моєму, є такий з острівцем той перехід. То це вихід чи не вихід? А так треба було б будувати ще одну школу в тому районі. А так треба використати. А ви знаєте сьогодні, яка загруженість цих ПТУ? Там 25-те, да, училище, 8-те і 9-те. Між ними, метрів по 120 між цими трьома училищами. Отак вони стоять, да? І по 30% загруженість. Люди добрі, де який добрий, нормальний господар таке буде робити? Ще треба подивитися, чи вони на папері, чи дійсно там є тих 30%. Чи є 30%. Ну і ось, окрім того, під час Конгресу піднімалося і питання майбутнього опалювального сезону. Зокрема, мова йшла про борг перед тепловиками щодо відшкодування різниці
в тарифах і нестійкі правила гри на газовому ринку. Ми знаємо також, що постійно ціна, ми обговорюємо дуже зараз запекло ціну на газ. Отже, давайте послухаємо Олександра Семчижина. Також мер говорив і про списання боргів. Тоді я нагадаю ще про списання боргів теплопостачальних компаній перед «Нафтогазом». От мер казав про особисте втручання президента в газову історію, яка дозволила фактично завершити опалювальний сезон без зриву. Далі це от буде допустимо в подальшому? Я думаю, що таким чином врятуватися – це ховати голову в пісок. Давайте ми наберемо борги, а потім держава нам спише. Давайте ми ще раз наберемо, і держава спише. Кардинально треба міняти, правильно, цей підхід. Я називаю то, що і ви чули, і я думаю, що наші глядачі це не один раз чули вже, бо за це розмова йде більше, ніж 10 років. Відомий політик і колишній прем'єр-міністр Юлія Володимирівна Тимошенко каже: «Ребята, для того, щоб не було заборгованості і такої ціни, яку неможливо сплатити споживачам газу, треба віддати газ видобутку українського на по ціні, а він 3-4 гривні всього коштує, видобуток його, собівартість його, додати на нього передачу, ці самі ремонти і так далі, і він буде коштувати не 8, не 10 гривень, не 12, а буде коштувати 5. І тоді за нього будуть платити. Тоді не буде боргів, які треба буде час від часу списувати чи в когось забирати, так як сьогодні вже пропонують, давайте квартири забирати. В кого ви будете забирати? В бідних людей останнє. Тому є вихід. Якщо є голова на плечах, вона, а голова дана людям не для того, щоб носити кепку, чи шапку, чи шляпу, а для того, щоб думати. І якщо зробити це, видобуток газу, який добувається в нас на нашому шельфі, в нас в Полтавській області добувається, в Харківській, якщо його зробити для того, щоб людям передати, бо найбільша заборгованість в кого? У людей. Потім, да, є підприємства, які не справляються. З ними вже там антимонопольні. Окрема розмова, так? Безумовно. Але найбільше не платять, не платежі йдуть від людей. Нормальний вихід. Ну, я запропонував, кажу, давайте ми зробимо ПТУ школою, нормальний вихід чи ні, це економія. І саме головне, це відношення до наших дітей. Не можна дітей мучити. Кажу, давайте газ видобутку, підтримуючи Юлію Володимирівну Тимошенко. Правильно. Ну, насправді, я думаю, що ця ситуація ще не одної години розмови давайте, і аналізу, давайте. Але, на жаль, наш час обмежений. Дякую вам, Лев Бірюк, народний депутат України. А я дякую вам, бо ви підняли дуже гарні теми. От і так треба готуватися завжди, як ви готуєтеся. Дякую вам. Дякую.